Я Лера, учениця школи номер 280 Дарницького району. І я дуже мрію, аби після нашої перемоги всі українці повернулися в свої домівки та жили в мирній, спокійній і славній Україні. Я Тимур, Дарницький район, ліцей наукова зміна. Я займаюся програмуванням та робототехнікою. Я можу створити роботів-шукачів, оснащених тепловізорами та сонарами, системи пошуку, розпізнавання і передачі даних постраждалих, квадрокоптери з можливістю вимірення радіації і забруднення повітря у зонах ураження. Я Богдан з Дарницького району, міста Київ. Моя мрія стати воєнним інженером. Слава Україні! Я Артем з Дарницького району, міста Києва. Навчаюсь в 316-й школі і захоплююсь музикою. Я мрію, що скоро закінчиться війна і Україна переможе та настане мир. Я дуже хочу зустрітися зі своїми друзями та міцно їх обійняти. Я пишаюсь гідністю та незламністю українського народу в боротьбі за свою свободу. Це буде Україна. Слава Україні! Ти потрібен Україні. Долучайся.